В ефірі друга частина програми «Київ Лайв». Дякую, що не перемикаєтесь. І в цій частині програми говоримо про таке. Лише з початку року в Україну було ввезено близько 900 тисяч автівок на іноземній реєстрації. А загалом, кажуть експерти, їх в Україні вже більше мільйона. Власники таких авто регулярно під Верховною Радою вимагають адекватного розмитнення без захмарних акцизів та податкових зборів. Та дійти згоди не можуть і у Верховній Раді. Два законопроекти зареєстровані, та вони поки не влаштовують власників авто на євро-номерах. Чому авто в Україні значно дорожчі, ніж у Європі? На якому етапі законопроекти і чого чекати? Далі. Будемо це з'ясовувати з нашими гостями. В нашій студії знаходиться зараз Олег Ярошевич, голова громадської організації «Автоєвросила». Вітаю вас. Доброго дня. І ще чекаємо, має до нас долучитися Ольга Дробишева, координатор національної програми з попередження дорожньо-транспортного травматизму «Traffic Challenge». Чекаємо, з хвилини на хвилину має дійти до нашої студії. Долучайтеся до голосування на сторінці телеканалу «Київ» у Фейсбуці та Твіттері. Питання наше таке. На чию користь буде врешті закон в питанні євроблях? Перший варіант – на боці держави, тобто євробляхи заборонять. Другий варіант – на боці євроблях розмитнення стане доступним. І третій варіант – мені все одно не маю авто. Також, шановні глядачі, будьте так само активними, як і в попередній частині програми. Будь ласка, набирайте нас, номер телефону перед вами. Висловлюйтесь, питайте наших шановних гостей. Будемо разом розбиратися у важливих речах для нашої країни. Пане Олеже, отже, бачимо, під Верховною Радою регулярно збираються люди, власники авто на євро-номерах, які вимагають, власне, чого ми зараз від вас почуємо. Однак, я думаю, що це стосується адекватного розмитнення автомобілів. Так? Ви ж ведете діалог із законотворцями, так? Наразі, я знаю, розглядається два основних законопроекти. По-перше, хотілося б почути суть кожного з них і на якому етапі, власне, вони зараз знаходяться. Прошу. Ще раз добрий вечір, дякую за запитання. У нас сьогодні дійсно, як ви говорите, основні два законопроекти. Ці законопроекти просто, вони не є основні, вони не є там узагальнюючі, але це дійсно така, знаєте, напевно, єдина можливість змінити саме стан ринку вживаних автомобілів щодо, ну, скажімо так, України. Тому що вже багато років цей ринок дійсно монополізований певними там особами, не буду я їх називати, але... Що дає цей закон? Ми дійсно над цим законом працювали два роки. Ми, як громадська організація, свій час розробили закон 5567. Цей закон був поданий Парасюком і Дерев'янком. І він один із тих законів. Я, до речі, хочу сказати, що сьогодні в Верховній Раді налічується більше 30 законів щодо змін саме правил розмитнення вживаних автомобілів. Пане Олеже, давайте зараз продовжити. Запросимо до нашої студії Ольги Дробишеву. Нарешті вона до нас доєдналась. Доброго вечора вам. Доброго дня. Вітаю. Прошу продовжити, пане Олеже. Більше 30 законопроєктів, які могли б змінити взагалі, ну, скажімо так, відношення щодо вживаних транспортних засобів. Але ці закони, як нам пояснювали народні обранці, немає так називаємої політичної волі для життя в самій, ну, скажімо так, суспільстві. І, відповідно, було випрацьовано в самому комітеті Верховної Ради, до речі, тільки в комітеті, тому що зверталися десятки разів і до Кабінету міністрів, і до інших профільних міністерств, які, ну, запрошували прийняти участь. На жаль, ці чиновники не суєзволили, скажімо так, прийняти активну участь, але зараз, на сьогоднішній день, законопроекти 2, 8487, 8488, це зміни до Митного та Податкового кодексу, і вони були прийняті в певній, скажімо так, своїй формі, на початку літа були проголосовані, ну, скажімо так, Верховна Рада прийняла в першому читанні. Його є така процедура, що, скажімо так, доопрацювати можна було або внести правки на протязі 14 днів, що зробили досить багато і, до речі, політичних сил, і особистостей, які там безпосередньо переймаються цією проблематикою. І, до речі, тобто сьогодні... це питання не пробуксовується, воно розглядається, доповнюється постійно, є якісь зрушення чи ні? Ну, є процедура. 14 днів можна було внести тільки ці правки до законопроекту. Вони були внесені, їх дійсно було внесено дуже багато, 140 правок до одного законопроекту було внесено на сьогоднішній день. І на першому тижні роботи після канікул Верховної Ради ці, скажімо, правки були сформовані в один список і відправлені на експертну оцінку саме до профільних міністерств і до Кабінету міністрів. Вони були направлені ще більше, вже майже два тижні тому.
І на сьогоднішній день навіть в ручному режимі міністерство не по переписці, а в ручному режимі передають до кабінету, до комітету Верховної Ради саме висновки експертні щодо цих правок. Ну, на жаль, ту інформацію, яку маю особисто я, вона майже всі правки, всі міністерства скасували за якимись там причинами. Будемо розглядати, тому що вони дуже скоро повернуться саме в комітет, де буде створена знову ж робоча група, буде розглядатися саме чому ні, ну і так далі. Але дивіться, скажіть, от ви, власне, от голос тих людей, які стоять час від часу під Верховною Радою, які мають авто на іноземній реєстрації, тим не менше, от хотілося б почути конкретні сформульовані вимоги. Які вони є? Чого давайте, вимагають? Ну, давайте я з самого початку почну, тому що на сьогоднішній день ми могли вже давно вирішити проблеми, знаєте, такого вузького кола людей, там, наприклад, громадської організації «Автоєвросили». Ще рік часу тому, коли ми робили велику акцію під стінами Верховної Ради, нам було запропоновано: добре, стоп, крапку ставимо, всі автомобілі, які зараз тут є під Верховною Радою, ви можете розмитнити за там 20% від загальної вартості, і це ми робимо тільки для вас таку поблажку. Ми сказали, не потрібно таких, ми говоримо про майбутнє моєї дитини, ну і всіх інших людей, які і завтра хочуть купити цей автомобіль. Ми вимагали, щоб це був закон, сьогодні це дійсно закон. Наступне питання – це все-таки єврообмеження, тобто євростандарт. Це дійсно болюче питання, всі його зараз спекулюють саме на цьому питанні, тому що кажуть, що у нас дуже в жахливому стані екологія і так далі, і так далі. Але у всій Європі і у всьому світі немає такого розуміння, як, скажімо так, приміняти саме євростандарти, євровимоги до вживаних транспортних засобів. Такі вимоги ставляться лише до нових автомобілів або до автомобілів, які мають випускатися, наприклад, із 1 січня 2019 року буде вимога Євро-6. Це тільки для випуску нових автомобілів. А в нас в країні для того, щоб обмежити якимось чином, скажімо так, кругообіг або розвиток ринку вживаних автомобілів, придумали таку, витягли із контекста таке розуміння, як, скажімо, обмеження, да, тобто екологічне, і вставили його до закону. На сьогоднішній день ми довели, що це є дійсно хибна, скажімо так, хибне розуміння, і це дійсно внесено, ми скасували саме таке розуміння євростандарту вживаних автомобілів. Тобто я правильно розумію, що ви не відмовляєтеся сплачувати акцизи, податкові збори? Ні, тепер давайте я до третьої частини. Прошу. Третя частина – це саме розрахунок. Те, що ми просили зробити доступним для звичайного українця. Тому що ми сьогодні бачимо, я дивлюся це з вулиці, не дивлюся з кабінетів так, як вони дивляться. Дивлюся з вулиці і розумію, що люди, купуючи автомобілі, вони майже останні накопичення свої витягують для того, щоб купити собі автомобіль, тому що до цього у них не було такої можливості. Є дійсно дешеві автомобілі, які може купити майже кожна сім'я українська. І сьогодні ми говоримо, що ми готові заплатити податки, тому що, щоб ще раз це всі почули, ми не відмовляємось заплатити податки, але ми боремось за доступність. Якщо сьогодні нинішній Митний кодекс пише, що при імпорті товарів із-за кордону ми маємо сплатити 20% НДС, 10% мита, 3% пенсійного фонду, 1,5% на потреби армії, ми з цим повністю погоджуємося. Тобто це 34% від вартості автомобіля, ми з ними погоджуємось. Ми не погоджуємось саме з акцизом. До речі, акциз, те, що ми доводили, що це є все-таки обмеження або регулятивний механізм щодо обмеження, скажімо так, або саме зберігання внутрішнього виробника. Ну, на жаль, у нас внутрішнього виробника то немає. Нього дійсно немає на сьогоднішній день, і це стала проблема, якою ми вже доводимо, що внутрішнього виробника в нас нема дуже давно. У нас є крупновузлова зборка, у нас є китайський автопром, у нас є абсолютно всі, але виробника немає. І ми говоримо, що акциз може примінятися тільки тоді, коли, ну, скажімо так, є якесь виробництво, яке обмежує якесь, ну, риночні відносини. І ми говоримо, що сьогодні саме акциз і формула розрахунку плати за акциз стала самою великою проблемою. Тому що в цьому законі вписано, що за акциз українець має сьогодні сплатити близько 100% від вартості автомобіля. Ну, давайте говорити відверто. 130% від вартості автомобіля. Вважайте, автомобіль середньої вартості 3 тисячі євро, ми вже його купили. І в державу нам зараз треба буде заплатити ще
4 тисячі євро. Ну, ми давайте запитуємо... зараз, пане Олеже, дамо слово пані Ользі. Пані Ольго, ну дійсно, от є великий факт того, що величезна кількість автомобілів вже є наразі в Україні на євро-номерах. Що з цим робити? Чому не вирішується досі питання, на ваш погляд? Ну, дивіться, я взагалі експерт з безпеки на дорозі, то я буду казати про тему безпеки. Про тему митну, ну, я гадаю, що краще, щоб казали законотворці або люди, які займаються питаннями на митниці. Що стосується безпеки, то дійсно факт є фактом. В нас дуже велика кількість зараз автомобілів на європейських номерах їздить по дорогах. І проблема, якщо ми говоримо про безпеку на дорозі, тут в тому, що в принципі в нас в Україні дуже низька культура на дорогах. І підвищення різке кількості автомобілів на дорогах, а доступний ввіз автомобілів зробив різке таке підвищення кількості автомобілів, спричиняє дуже великий сплеск травматизму та кількості ДТП. І це зафіксовано, це можуть підтвердити і страхові компанії, і хто завгодно. І це відомий факт, тому що навіть коли в нас, якщо ми пригадаємо, у 2008-2007 роках стало дуже доступним кредитування, також був сплеск купівлі автомобілів і також був сплеск в той же час кількості ДТП, травматизму і смертності. І в цьому моменті держава має включитися ще і в цьому питанні. Тому що в нас ми знаємо, як... Тобто, люди... вибачте, я вас переб'ю. Я правильно розумію, що якщо українська економіка нарешті досягне свого розквіту, якщо кожен українець зможе дозволити собі автомобіль, то це спричинить жахливу ситуацію на дорогах ще більше? Я можу сказати, що вона спричинить ще більшу ситуацію, гіршу. І ще дуже цікаво, і серед двоколісних транспортних засобів, які зараз також популяризуються як економічний, екологічний вид транспорту, якщо не буде державної програми освітньої у школах, у садочках, якщо не буде дуже чіткої контролюючої функції держави за правилами дорожнього руху, і не буде введено на законодавчому рівні освіту шкільну базову з правил безпеки на дорозі, єдину для всіх. Щоб кожен учасник дорожнього руху, і пішохід, і пасажир, і водій знали певний рівень знань з безпеки на рівному уровні. Пані Ольго, зараз вас переб'ю, продовжити після питання глядача. Доброго вечора. Слухаємо вас, доброго вечора. Я хотів, щоб експерт по євробляхам відповів на такий вопрос по поводу налогу. Который, вот он говорит, что они еще готовы все заплатить за машину по евробляхам. А сколько лет машинам, которые на евробляхах? Сейчас же закон приняли, что за свыше 5 лет там будет бешеный оплата налога в год. От таке питання. Дякую за дзвінок. Прошу. Я зрозумів. Ну, це до чого я вів і говорю, що ми хочемо знизити ставки платежів до бюджету. Ми саме цим зараз займаємось. Правки, які ми внесли до Верховної Ради через народних депутатів, саме як громадська організація, ми формували ці правки. І самі депутати вносили дуже багато правок щодо саме зниження плати за чим старший автомобіль. Дійсно, з тією формулою, чим старший автомобіль, тим буде більше платитися до податків саме за акциз. Тому та формула саме із збереженням віку автомобіля помножено на 50 або 70 євро за сантиметр кубічний двигуна і складає 50 за бензиновий двигун? За бензиновий, 75 за дизельний. До речі, це буде відбуватися буквально за декілька днів, тому що ці правки повернуться саме із профільних міністерств, і ми будемо саме розглядати цю позицію. Можна я одну ремарочку зроблю? Щодо того, що ви говорите, що саме безпека руху на дорозі саме стало спричиняти кількістю автомобілів. До речі, буквально вчора ми викинули дуже потужно, зараз обговорюється в соцмережах, ми зараз викинули офіційні відповіді від 28.09.18 року від Національного департаменту патрульної поліції. Саме щодо кількості ДТП. На сьогоднішній день нам дали офіційну відповідь, що за
період часу там, до 8 місяця із транспортними засобами на іноземній реєстрації 13 160 автомобілів, а на українських реєстрації, відповідно, за той же самий період 235 737 ДТП. Так. Але це, знаєте, якщо там говорити в цифрах, там, є великий дисбаланс. Але якщо ми будемо говорити саме про те, що ви говорите, збільшилось чи зменшилось, я вам можу відверто сказати, що це не нові водії, які дійсно з'явилися, це водії, які сьогодні залишають в себе в гаражі 40-річні «Жигулі» і пересідають на більш, скажімо так, безпечні, більш комфортні автомобілі. І сьогодні, до речі, це знову ж практика всієї Європи. Я вам можу сказати, там, в 2003 році, коли Польща перейшла саме на таку модель, вона сказала, для того, щоб ми позбавилися великої проблеми, давайте ми весь радянський автопром привезіть до нас, ми вас її викупимо і дамо їй можливість безкоштовно привезти з будь-якої країни світу автомобіль. З вами цілком погоджуюсь. Дивіться, я кажу не про те, що люди не мають їздити на нових, більш класних машинах. Я кажу про те, що збільшується кількість автомобілів на одну людину. Це всюди є такий сталий коефіцієнт у всіх дослідженнях світових, у звітах ВООЗ. Кількість автомобілів на кількість населення в певній країні. І чим більше ця кількість, тим більше... Це логічно, це математика, це більше кількість ДТП. Да, якщо сам автомобіль є повищеним якщо в нас низький рівень культури, то в нас дуже швидко, тобто щільність автомобілів на дорогах збільшується, і це спричиняє більшу щільність ДТП. Тому я кажу про те, що разом з політикою посиленою популяризації двоколісних транспортних засобів, або з тим, що ввозяться зараз активно автомобілі на європейських номерах, треба дуже велику проводити інформаційну компанію державі з освіти. І також подумати про те, що робити з людьми, які купували права. Бо в нас дуже великий час люди просто купували права. І коли їх було не так багато на дорогах, там гинули люди, але все одно у нас дуже велика кількість, весь час гинула. А зараз кількість ДТП внаслідок цього буде зростати більше. І з двохколісними також травматизм буде збільшуватися також. Пані Ольго, хоче запитати людина. Доброго вечора. Слухаємо вас уважно. Доброго вечора. Я хотів би задати вопрос этому товарищу, который председатель этого общества Евроблях. Во-первых, я хочу опровергнуть его утверждение, что никто в мире не делает ограничения по возрасту автомобиля. Я сам лично привез более 2000 автомобилей в неделю еще в 2001 году. Почему? Потому что с Нового года было ограничение по возрасту автомобилей. Первое. Продолжите, пожалуйста. Какие это страны, цікаво просто. Второе. А теперь вопрос к нему. Потому зачем он дезинформирует всю страну? А теперь вопрос к нему. Прошу, ви на телевізор слухайте по телефону. На євробляхах тут, по некоторим даним, около 2 мільйонів автомобілів. А це составляє где-то 5-10% від общего количества автомобілів в стране. Ви привезли автомобілі к себе, а тепер требуєте под вас делать закон. Ви сформулюйте, будь ласка, вже питання, тому що, на жаль, мало часу, ви дуже довго формулюєте. Так що, ми дураки, виходить, остальні автолюбителі? Дякую за ваш дзвінок. Прошу, пане. Ви знаєте, тільки що він мені сказав, що він пригнав, цей слухач пригнав 2000 автомобілів там ще в якомусь році. Дуже добре, але якщо людина досить освічена і знає про нинішній митний кодекс, який забороняє розмитнювати автомобілі старше 2010 року, то сьогодні ці автомобілі 2010 року і за кордоном стоять досить високо, так як і в нас приблизно в країні. Люди за рахунок того, що вони збідніли, вони сьогодні дійсно не можуть купити собі достойний автомобіль. Якщо ми будемо говорити про якісь там різниці, то там славута у нас приблизно стоїть 3 тисячі євро чи доларів, да, і приблизно таку вартість коштує в Європі 12-15-річний Volkswagen або Mercedes, який має
подушки безпеки і так далі, ну, і комфорт їзди, і кондиціонер, і так далі. І людина хоче собі не купувати автомобіль, в який їй небезпечно, її сім'ї, а саме купити автомобіль саме для комфорту, для забезпечення свого, ну, скажімо так, стану і так далі. Щодо хитрі чи не хитрі. Я вам можу сказати однозначно, що це вибір людей. Це не вибір держави, яка може обмежувати. Ви розумієте, що немає ні в одній країні світу таких обмежуючих факторів, які забороняють або обмежують людям якісь процедурні питання, які вони хочуть це зробити. Є конституція, яка конкретно пише зобов'язання країни або чиновників, які ми вибираємо в менеджмент, для виконання, скажімо так, за бажання самих громадян України на сьогоднішній день. Коли на роботі 24/7, а на автівку коштів не вистачає, залишається єдиний варіант – старе добре метро. Але наша журналістка Ксенія Лущик знайшла інший спосіб, як, не порушуючи закон, купити хорошу і недорогу іномарку. Давайте подивимось. Євробляхи – як страшний сон для доброчесного водія. Вони усюди – польські, литовські, угорські номера на стареньких побитих автівках. З ними борються, їх підпалюють, але з кожним днем їх все одно більше. Зрозуміло, людей приваблюють ціни – 7-8 тисяч доларів за машину. А якщо я вам скажу, що за ці гроші можна привезти побиту машину з Америки, відреставрувати її тут, офіційно оформити і на майже новенькій, повністю укомплектованій тачці ганяти вулицями, не наражаючись на гнів решти водіїв і не порушуючи українське законодавство. Знайомтеся, це Юрій. Він представник компанії, яка купує автівки в США і транспортує їх до нас, а саме в Одеський порт. Є незначні пошкодження на автомобілях. У нас в Україні їх недорого ремонтувати. А за рахунок цього в США вони продаються дешевше. І ремонт там дуже дорогий, і люди відмовляються від ремонту, віддають їх на страхові аукціони. В середньому 8-10 тисяч ви вже будете мати свіжу машину, відремонтовану в Україні, 14-15 рік. А це Віталій, власний засновник сервісу. Перший свій офіс чоловік відкрив у Білорусі, потім перейшов на Україну. Здесь, якби, ну, наблюдается отсутствие нормальных свежих автомобилей, и сейчас появляется возможность у людей приобрести что-то за нормальные деньги. По статистике в Республике Беларусь, ну, это порядка, я бы сказал, 20-30 автомобилей в месяц. На онлайн-аукціонах менеджери вивчають характеристики кожної машини, включно з тим, як була пошкоджена автівка. Машини-потопельники навіть не розглядають, а от викрадені машини – справжнісінька знахідка для покупця, адже їх навіть не потрібно ремонтувати. Там, в першу чергу, безпека в Америці на першому місці. Там від 8 до 10 подушок безпеки в автомобілі. В нас, в кращому випадку, дві фронтальні, там 10. Круїз-контроль вже є в базі, і часто і люки зустрічаються в дешевих автомобілях. Прошу Юрія підшукати мені автомобіль. Основна вимога – дещо дівчача. Хочу білу машину, а ще недорогу і економну. Мені одразу підшуковують варіант. Екранчик є, де? Там не маленький екранчик, там гарний екранчик, там і камера. Дивіться, який екранчик. Яка камера? Камера заднього виду. З ремонтом, транспортуванням і послугами агентства така машина 2017 року виробництва коштуватиме близько 12 тисяч доларів. Це вдвічі дешевше, ніж купити таку машину в Україні. Навіть не нову, а з пробігом. Ксенія Лущик, Олексій Копка, Київ Лайв. Це дійсно... Пані Ольго, це вихід ситуації чи ні? Це вихід ситуації, тут сказали, 12 тисяч. Колеги говорять про машини вартістю від 3 тисяч. 3 тисячі доларів, ну, ті машини, які везуть, то там нема такої вигоди при розмитненні з усіма цими речами. Саме тому, ну, взагалі, є ж суб'єктивна думка, да? є об'єктивна існуюча ситуація. Да? Є люди, які купують собі машини за 2-3 тисячі доларів. У мене є дуже великі питання щодо безпечності цих машин і щодо того, чи ці люди будуть купувати страховки, що ці люди будуть купувати автокрісла своїм дітям, що ці люди будуть витрачати кошти на якісь безпекові речі. Ну, є питання, коли люди за такі гроші купують собі машину. Але якщо от стосовно цього, то так, це дійсно варіант. Я знаю дуже багато людей, які ну, мають нормальні доходи і купують собі таким чином автомобілі, таким чином економлять. Так, це реально варіант.
Прошу. Знаєте, ж сама велика проблема. Або ви трошки спізнилися з самим сюжетом, тому що ще 3 дні назад вся схема, ту, про яку ви зараз говорите, вона просто призупинила свою діяльність. Тому що 1.01.2019 року закінчує взагалі дію так називаємо закон 3284, якщо не помиляюся, це закон, який вніс народний депутат пан Горват, і його було пролонговано ще на 1 рік. До речі, ну це геть новий сюжет. Тобто нашу журналістку вели в оману, чи так, як? Так, вашу журналістку вели в оману, тому що який автомобіль би сьогоднішнього дня не вийшов би із порта Америки, він не встигне просто фізично доплить до України, розмитнитись і потрапити до кінцевого споживача. Це, на жаль, є величезною проблемою, і саме дискусія, і пік цієї дискусії саме знаходиться в цьому місці. Тому що 1.01 закінчить дію закон, який навіть ми сьогодні можете з Європи привезти такий автомобіль і розмитнити хоча б роками. І немає такої можливості і старішим автомобілем розмитнитися. А саме, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день дійсно ДФС приховує кількість автомобілів. Сьогодні, там 2 місяці тому, вони говорили 300 тисяч автомобілів. Зараз вони вже називають цифру там 900 тисяч автомобілів. Якщо можу сказати вам, що на травень місяць, коли ми вели саму велику дискусію в Комітеті Верховної Ради, по нашим, скажімо так, джерелам, те, що ми могли знайти, ми вже на той час декларували, що це було 2,5 мільйони автомобілів. До речі, глядач, який задавав питання, він говорить, це якась там якась частина від цієї кількості. Так, до речі, можу сказати статистику, що на сьогоднішній день офіційно зареєстрованих автомобілів на українській реєстрації складає приблизно 7 мільйонів автомобілів. І порівнюючи з цим, це 2,5 мільйони автомобілів, це вже третя частина всього, ну, скажімо так, величезна кількість. Так. І я вам хочу сказати, що проблематика і саме пік оцього моменту саме стає, тому що закону 1 числа вже не буде ніякого, ні для старих автомобілів, ні для більш нових. Скажіть, будь ласка, ще от з'явилася ще одна так звана загроза так для власників авто на єврономерах, це новий закон про паркування. Тому що відомо, що якщо авто буде конфісковано, то забрати його зможе тільки реальний власник. Є такі у нас, ми розуміємо, чимало водіїв, які не самі приганяли автомобіль. Що робити? Який вихід цієї ситуації? Ні, там трошки, ви говорите про реально прописані схеми, які сьогодні є. Але, до речі, я можу погодитися саме із колегою сьогодні. Да? Тобто, чому ми говоримо про культуру вождіння? У нас немає дійсно культури вождіння. У нас можуть поставити в другому ряду, припаркуватися, десь побігти і так далі. Відверто вам можу сказати, що в Європі теж велика проблема із паркуванням, але вона вирішується. Всі знають, що це великі штрафи, що це відповідальність і так далі. У нас це було так, знаєте, ми можемо поставити машину на місце для інвалідів, ми можемо ще щось зробити, поставити на пішохідному переході, і незалежно від того, хто ти є, який в тебе мандат життєвий. Сьогодні дійсно це має бути відповідальність. І, чесно кажучи, коли стикаєшся з любим питанням, то будь-який автомобіль, який навіть заїхав, і не він, не водій цей автомобіль загнав, має бути в нього пакетний документ, який мав би йому давати можливість представляти саме інтереси цього автомобіля. Довіряюсь. В судах доручення, саме розширене доручення. Те доручення має бути офіційне, а не багато хто зараз надіється на тому, що на липовій бумажці якийсь написаний приблизний текст, і це можуть визнати як доручення і так далі. Це має бути документ, який буде відповідати нормам і законам України, тому що вони сьогодні участвують в міжнародному русі саме на території України. Що буде, скажіть, будь ласка, в нас вже до завершення йде справа. Якщо врешті не буде прийнято будь-який закон, якщо це буде затягуватися або буде прийнято не на користь авто на єврономерах, що тоді? Що ви будете робити? Ви знаєте, ну я не можу сказати, що ми будемо робити, тому що я все-таки уповаю на здоровий глузд наших народних депутатів, які сидять в залі Верховної Ради, саме в комітеті Верховної Ради. І хотілося все-таки звернутися до них, тому що це відверте питання від вулиці, від народу, від звичайних людей, які за них голосують. Вони мають розуміти, що завтра вибори. І не тільки не президента, а ще завтра вибори народних депутатів. І вони мають розуміти, що це буде зеркалом їхнього особистого ставлення до
до депутатів. Пані Олю, коротенький підсумок. Я хочу звернутися до всіх, до людей, які їздять на українській реєстрації, на автомобілях з іншою реєстрацією, до людей, які навіть не їздять ще на автомобілях, а їздять на двоколісних транспортних засобах, які у нас не потребують прав, до речі, в деяких країнах потребуються права на навіть на велосипед. Так ось, будь ласка, головне, вивчайте правила дорожнього руху. Не кажіть, що це неможливо, і я хочу вам наголосити, що є на сьогоднішній день, ми створили First Road Safety Hub, це перший хаб з безпеки на дорозі в інтернеті, на сайті trafficchallenge.com.ua, абсолютно безкоштовно. Заходьте, навчайтеся, долучайте своїх дітей кожного понеділка, середу і п'ятницю о 2-й годині. В нас вебінари безкоштовні, відкриті, з поліцейськими. Задавайте питання і вивчайте правила дорожнього руху і будьте безпечними. Дякую дуже за цю розмову. Я нагадаю, що в нашій студії була Ольга Дробишева, координатор національної програми з попередження дорожньо-транспортного травматизму Traffic Challenge, та Олег Ярошевич, голова громадської організації «Автоєвросила». Після невеличкої перерви будемо говорити про свободу слова в Україні і про те, що напади на журналістів в Україні почастішали. Будемо з'ясовувати причини. Дочекайтеся, буде цікаво.